По суті, розпочинає роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Цієї години поговоримо про те, як поводитися під час надзвичайних подій, зокрема під час пожеж. О 17-й ефір присвячений дитячим садочкам. Одеса посіла останнє місце в Україні за рівнем задоволеності населення послугами дитсадків. І далі до інших подій. З 1 березня уряд України заборонить українцям виїжджати до Росії за внутрішнім паспортом. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, назад до України громадяни зможуть повернутися і за внутрішніми паспортами. Нові правила призупиняння дії положень угод з Росією, які дозволяли перетинати кордон на підставі внутрішнього паспорта або свідоцтва про народження для осіб до 16 років. Нагадаю, з 1 січня 2018 року громадяни РФ можуть в'їхати до України лише з біометричними паспортами. Для перетину українського кордону іноземці мусять пройти процедуру біометричної верифікації. Ці правила застосовуються до громадян держав міграційного ризику, як от Афганістан чи Пакистан, а також Росія. Долучаємо до розмови політолога Олексія Якубіна. Олексію, вітаю вас. Вітаю вас також. Олексію, от таке рішення Кабміну, яке набуде чинності з 1 березня, це закономірна дія або ж реагування на дії країни-агресора зі значним запізненням? Ну, чесно кажучи, я взагалі не бачу, яким чином це можна трактувати, що це реагування на певні дії Російської Федерації, там без всякого плагетики з боку, ну, в контексті Російської Федерації. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, це торкнеться українських громадян. І, ну, такий нюанс полягає в тому, що частина наших громадян, вони звикли їздити до Російської Федерації, використовуючи внутрішній паспорт. І в тому числі, до речі, частина людей просто не отримувала, наприклад, закордонний паспорт. А тепер виходить, що для того, щоб в'їхати в Російську Федерацію, треба мати закордонний паспорт. Так? І я насправді не виключаю, що це може викликати, знаєте, нову хвилю ажіотажу отримання закордонних паспортів, як, знаєте, у нас було, коли Україна отримала лібералізований візовий режим з Європейським Союзом. Навіщо це робиться? Я думаю, це робиться, символічний аспект. Тобто це показник того, що уряд намагається дати такий сигнал, що про жодну найближчим часом, да, якусь таке, я не знаю, потепління з Російською Федерацією, скоріш за все, не йдеться, да, хоча може про якусь хоча б нормалізацію. Там ми могли б тут з вами говорити. І другий нюанс, я так бачу, що, можливо, тут є прихований мотив, це спробувати таким способом зупинити наших громадян, які їздять працювати до Російської Федерації, ну, принаймні, ускладнити їм цю можливість, тому що тепер виходить наші, ну, для того, щоб хтось з тих, хто працював в Російській Федерації, наприклад, не мав закордонного паспорту, йому доведеться поїхати і отримати цей закордонний паспорт, можливо, тоді, після цього, їхати в Російську Федерацію. Тобто, мені здається, що це чимось, знаєте, нагадує спробу, замість того, щоб вирішувати проблеми з робочими місцями, спробу, скажімо так, технічними засобами весною призупинити, да, рух українських громадян в бік Російської Федерації за робочими місцями. Олексію, отака заява пана Гончарука знову збурила дискусії щодо того, чи варто повністю закривати кордон з РФ, чи не завадить зараз це геополітичним цілям України? Ну, я вважаю, що в цілому, знаєте, додатково створювати проблеми і напруження для українських громадян, це точно не є в інтересах нашої країни. Я так це розумію, тому що, ну, у нас так є достатньо багато різних перепон в контексті перетину кордонів щодо інших країн. Тобто створювати на поштовому місці для простих людей, ми маємо розуміти. Ще додаткові проблеми, да, через там заборону в'їзду в Російській Федерації, ця ідея точно буде вкрай непопулярна. І більш того, я впевнений, що вона навіть не буде підтримана виборцем Володимира Зеленського. Тому що все ж таки Володимир Зеленського, коли люди за нього голосували на півдні і на сході, вони голосували за нього як президент, який все ж таки буде орієнтуватись на нормалізацію відносин з Російською Федерацією. Тому частково, знаєте, можна говорити, що це теж показник того, що уряд так трошечки підставляє такими, да, от рішеннями президента, тому що мені здається, що все ж таки Володимир Зеленський, от той рейтинг, який він має, там зараз близько 10-3%, це багато в чому рейтинг очікувань
що він займеться нормалізацією стосунків з Російською Федерацією. Тому що якщо з боку влади будуть далі лунати і пропонуватися кроки, пов'язані з тим, щоб обмежити поїздки до Російської Федерації, обмежити для українських громадян, то просто-напросто виборець, який голосував за Володимира Зеленського, перше буде розчарований, а це буде позначатись на рейтингах президента і діючої влади. Ну, а по-друге, є ті політичні сили, які навпаки у нас продовжують відстоювати ідею нормалізації стосунків з Росією, я маю на увазі ПОЙКО, опозиційна платформа, то вони просто від цього будуть тоді отримувати додаткові бали, тому що вони будуть бачити, от ви повірили, а от тепер от відбувається те, що відбувається. Тобто я думаю, що для нової влади, насправді, це був найкращий крок. Тут, знаєте, намагатись змагатись з минулими урядами в діях проти Росії, але які, по суті, є вистрілом собі в ногу, тому що це, в першу чергу, створює проблему для наших громадян. Олексію, ще один нюанс, таке питання до вас. Лунають закиди до рішення Гончарука, мов би, це підштовхне громадян, які мешкають в ОРДЛО, скоріше оформлювати саме російські паспорти. У вас є така пересторога? Ну, дивіться, якщо Україна буде, скажімо так, погіршувати стосунки з Росією, це очевидно буде виштовхувати, тим паче, без того, щоб спрощувати для наших громадян, які залишилися на підконтрольній території, спрощувати режими доступу на територію України і верифікацію соціальних виплат, і нові місця перетину кордонів, то, звісно, це буде нібито виштовхувати наших громадян в Російській Федерації. Тобто ми, насправді, маємо теж про це думати. Більш того, є питання Криму. Давайте теж про це не говорити, Тобто є питання, як нашим громадянам, які там опинились, теж потім реагувати на різні кроки, які може Київ здійснювати. Тобто, мені здається, що розумієте, ми просто бачимо дуже-дуже чутливу тематику. І просто вводячи якісь додаткові заходи десь там щодо Росії, просто ми маємо розуміти, що це може рикошетом в першу чергу вдарити по нас. Зрозуміла ваша позиція. Дякую вам за роз'яснення. Це був політолог Олексій Якубін. І рухаємося далі.